Ялинка, яку щороку встановлювали біля Каштанового скверу, стоятиме в Карабельному районі. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Цього року штучна ялинка, яку встановлювали на вулиці Соборній біля Каштанового скверу, стоятиме в Карабельному районі. Олександр Криворог – житель Карабельного району. Чоловік знає, що це дерево раніше на новорічні свята стояло у центрі міста. З цього року ялинка стоятиме біля Палацу культури Карабельний. Для мене це краще, тому що це в мене в районі виходить. Я тут живу. Для мене це набагато краще, ніж стояла там ялинка. Треба було далеко йти. А тепер я поруч живу. Мені дуже близько і приємно. Дуже приємно те, що хоча б є якийсь святковий настрій. Робить. Для дітей дуже добре, діти радіють. Я скажу, враження хороші, тому що якби її не було, не було б святкового настрою. Олексій Чебан, директор Миколаївського міського палацу культури «Корабельне», розповідає, ялинка перейшла на баланс закладу, який він очолює. Оновили гірлянди та іграшки. Не всі, на жаль, мешканці Карабельного району можуть собі дозволити виїхати на головну ялинку. Тому ми будемо намагатися зробити для них маленьку казку, маленьке свято тут, у Карабельному районі. Олексій Чебан говорить, на площі перед палацем ялинка стоятиме близько місяця. Її висота 18 метрів. Олександр Гресій, Іван Сержук, новини на Суспільному, Миколаїв. Через невластиві для грудня погодні умови та температуру повітря у Миколаєві у деяких рослин та дерев розпочинається процес вегетації. Кущ буску на вулиці 8 березня. Зараз на ньому можна побачити зелене листя та набряклі бруньки. Це наша сірінька, вона у нас тут правила. Це наш бузочок. Він у нас зазвичай найпершим просинається, найпершим квітне. Листя з'явилось тижні два тому. З того часу його стало більше. Ось таке диво у нас росте під вікнами. Він кожного року у нас просинається першим. Просто цьогоріч аномально тепло. І ось він вирішив ці дві гілочки. Я фотографувала і хизувалася північним областям, що у нас весна. Зараз листопадні рослини та дерева мають знаходитись в періоді спокою. У такий стан вони переходять при середньодобовій температурі нижче плюс 5 протягом 5-7 днів. Бузок – не єдиний тип рослин, у якого вегетація розпочалась взимку. Бруньки можна побачити на вишні та інших деревах, розповідає асистентка кафедри рослинництва та садово-паркового господарства факультету агротехнології Миколаївського національного аграрного університету Анастасія Чорнова. Це так шкодить рослинам, тому що зараз, от коли вони знов прокинулись, так вони по біологічним принципам повинні спати, і лише навесні вони повинні прокинутись, так листя повинно з'явитись, і тоді спостерігається дуже сильний ріст гілок, формування так вегетативної маси рослин. Якщо зараз це спостерігається, то далі вже так у січні місяці будуть дуже сильні морози, і всі ці бруньки, які розпустились, вони загинуть. Листя загине, загинуть також гілки, так нові, які вже почали рости. І потім вже навесні їх не буде. Тобто рослина втратить свою декоративність. Тобто рослини виживуть, але будуть візуально відрізнятись від тих, які взимку знаходились у стані спокою. За словами провідного синоптика Миколаївського метеорологічного центру Романа Мурмила, найближчим часом значного зниження температури повітря не очікується. Взагалі-то не дуже властиво, тому що зараз температурний фон середньодобовий має становити близько нуля, а наразі ми маємо 5-8 градусів середньодобова, це відповідно на 5-8 градусів вище за норму. Така погода буде спостерігатися десь до кінця цього тижня. Надалі, десь в районі 25 числа, ми очікуємо зниження температури, прийде у нас більш холодна суха повітряна маса, і температури вночі становитимуть близько нуля, а в день 2-7 градусів тепла з невеликими опадами. Це вже буде і мокрий сніг, і дощ. І так триватиме десь до Нового року. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого дня. До зустрічі в ефірі.